Справжнє вогняне пекло у столиці на Теремках. Уночі там було дуже гаряче. Просто на парковці під багатоповерхівкою зайнялися автомобілі. Вщент згоріли 5 машин. Уже відомо, що це був підпал. Ціллю нападників був елітний Порше, і вони впоралися майже філігранно. Потрібне їм авто знищили, от тільки засвітилися на камерах спостереження. Кому ж перейшла дорогу власниця елітної машини, допитувався Ігор Шумик. О 5 ранку мешканців багатоповерхівок на столичних Теремках будуть шалений рев та вибухи. Налякані люди прикипають до вікон. Видовище просто страхітливе. Щось несамовито палає під будинком. Минут 5 назад почався взрив. Хлопки були. Це Ломоносов. На дворі. Були хлопки. Ну і резина нервно взривалася, так думаю. Ну, горіло гарно. Вогонь один за одним пожирає автомобілі. Першими сюди добігли охоронці підземного паркінгу. Але вогнегасник проти шаленого полум'я, яке невпинно розросталося, був геть безсилий. Вискочив він ще огнетушителі. Ці огнетушителі, ну що вони допоможуть? Ну, хорошо, хоч чуть-чуть не дали і спасло, що вітру не було. Тут взриви були. Бак, видать, бензин горіли тут, коротше. Пожарки в обогоні приїхали швидко. Туди одна, одна, туди. Це кошмар, жалко. Ну що ти? Машини в дворі були припарковані дуже щільно. Якби не рятувальники, пішоходами зосталися б десятки мешканців будинку. Хоча картина і так дуже жахлива. Першим зайнявся цей елітний Порше. Далі вогонь вже було не зупинити. Полум'я швидко поширилось на припарковані автомобілі. Поруч загалом вогонь пошкодив аж 5 машин, а 6-ту цей червоний Фіат зачепив лише частково. Катерина – власниця дорогезного Порше. Кожного разу, коли підходить до обгорілого каркасу, не може стримати емоцій. Назавжди лишала свою ластівку навпроти під'їзду. Это моя машина, да. Это моя любимая машина, которую я сама заработала 23 года. Кто этому? За что? Я не знаю. А за що люди другі виноваті? Жінка займається кінним спортом. Кукурудзою, що валяється біля багажника, сьогодні збиралася годувати тварин. Не сумнівається, це був підпал. Тільки не збагне. Кому ж так насолила? Жодних погроз чи попереджень не було. Ми займаємося кінним спортом, спасаємо коней. Більше ніж 300 коней було врятовано для того, щоб вони не пішли на м'ясо. Там кукуруза і там морква є, і є докази цього. Нету ні довгого, нікому дорогу не переходили. Але, як видно, на відео з камер спостереження власниця Порше таки має ворогів. Ось до авто підходить чоловік, не кваплячись, обливає чимось машину і підпалює її. Капоти, колеса. Видно було, откуда вони зайшли, откуда вони вийшли. У поліції вже з'ясували, що палій був зі спільником. Він чекав у машині. І щойно чоловіки закінчили брудну справу, хутко втекли. Розпочали кримінальне провадження. Це умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Вилучають відео з камер спостереження, що зафіксували момент займання, а також встановлюють всі обставини подій. Хто ці нахабні шкідники, з'ясувати копам поки не вдалося. Обоє були в медичних масках та капюшонах. Але слідчі покладають великі надії на автомобіль, який засвітився на відеокамерах.